Свято наближається. На центральній площі Сум почали монтувати каркас новорічної ялинки. Першим етапом виставили опору під гілки, перевірили, чи працюють усі механізми. Тепер же планують найближчим часом встановити гілки ялинки та прикрасити її. Приблизно к 19 декабря должна бути вже торжественна здача ялинки. Нагадаємо, раніше чиновники планували перенести центральну ялинку до дитячого парку «Казка» через сильний вітер на площі Незалежності. Втім, таки вирішили залишити її на попередньому місці.